Унаслідок пожежі на суднах «Маестро» і «Кенді» в Чорному морі загинуло 6 громадян Індії. Про це повідомили в МЗС країни. У зовнішньополітичному відомстві Туреччини заявили про щонайменше 4 загиблих своїх громадян. Загалом на танкерах були 32 людини, 12 вдалося врятувати. Самі судна горять і досі. Раніше повідомляли, що до початку пожежі на них було близько 4,5 тисяч тонн скрапленого газу. Через нього полум'я ніяк не може згаснути. Нагадаю, зайнялися танкери 21 січня в районі Керченської протоки. За попередніми даними, інцидент стався під час перевантаження палива з одного судна на інше.